Так, сегодня у нас шматок суцільної теорії. Будемо розмовляти про надбання мого центрального предка. А з чого все почалось? Взагалі, вся теорія грає. Ну, собі такий місто Кенігсберг. Зараз таке. Калінінград. І воно стояло на річці, і там були певні острови і мости. Ну, схематично це було якось так. Між островами там. Тобто було там 7 мостів, щоб можна було дійти з кожного клаптику суші на інший. І ось у доброзичливих німецьких бюргерів виникло питання, чи можна вийти з дому, пройтись по кожному мосту один раз і повернутися додому. Ну і вони там ходили, ходили, ходили. Аж поки не запитали Леонарда Ойлера, а він на це подивився і сказав, а давайте ми сушу замінимо точкою, а мости замінимо ребрами. Тобто маємо 4 клаптики нашої суші. Маємо 3 мости. Да. 7 мостів. Так. І до чого звелась наша задача? Чи існує в цьому графі такий цикл, що проходить кожне ребро рівно один раз? Ну, для того, щоб розв'язати цю задачу Леонарду Ойлеру, спочатку потрібно було вигадати означення графу, потім вигадати означення вершин, дух, і все таке. Ми це вже ввели, тому в нас одразу... визначення. Будемо казати, що простий неорієнтований граф без петель зветься Ойлеровим. Якщо в ньому існує цикл, що містить кожне ребро цього графу рівно один раз. Будемо казати, що граф є напів Ойлерів. Якщо в ньому існує ланцюг, що містить кожне ребро рівно один раз. В чому різниця? Ланцюг може починатись і закінчуватись в різних вершинах. Тобто це більш слабка умова, аніж тут. Ну тому це напів Ойлерів граф. Там мене двічі Ойлерів, скажімо, так? Ось. Ось саме ця задача була повністю розв'язана. Тобто ми сформулювали, Ейлер сформулював, і ми зараз сформулюємо критерій, за яким можна подивитись на граф і одразу сказати, чи є він Ойлеровим, чи не, не є. Так. Якщо у вас є простий зв'язний граф, без потеби, як зазвичай, і в ньому степені всіх вершин більше за 2, то тоді в цьому графі існує цикл. Обов'язково.
когось розрахункові є узагальнені цієї леми в якості першої задачі, тому слухайте уважно. Як довести оце все? Ну, по-перше, що означає, що у вас у вершині степінь більше за 2. Ви можете завжди війти у вершину та вийти з неї. Тому що у вас ще не менше 2 ребра з кожної вершини. Так? Добре, беремо довільну вершину і починаємо з неї кудись йти. Прийшли в нову вершину, можете з неї вийти. Прийшли в нову вершину, можете з неї вийти. Можете вийти, можете вийти, можете вийти. Навіть якщо ми будемо на кожному кроці обирати нові вершини, які ми ще не відвідали, ну їх обмежена кількість, а вийти ми можемо завжди. Тому колись ви вийдете у вершину, яку ви вже відвідали, і воно там утвориться. Щось ви якось не реагуєте. А можете нам на прикладі цього графу? Виходить тут кружочок. А, цей граф? А, ну добре. То степені всіх вершин або 3, або 5. Да? Так. Ну, ідемо в якусь вершину. О, прийшли. Добре. Ми можемо з неї війти в якусь іншу вершину. О, добре. З неї в якусь іншу вершину. Ну, давайте в цю. А з цієї, коли вони не пішли, або ви повернетесь в цю вершину, тобто тут буде цикл довжини 2, або ви повернетесь в цю, маєте цикл довжини 3, або в цю маєте цикл довжини 4. Саме через те, що ви завжди можете вийти з тієї вершини, в яку ви прийшли, а вершин у вас обмежена кількість, а вийти ви можете завжди. Ну, за принципом Діріхле, у вас вершини колись закінчаються. Це ж не ойлі ребра. Ні, це не ойлі ребра. Але лема ж не стверджує, що то є ойлі ребра. Лема стверджує наявність циклу. Добре. Добре. Чи простий неорієнтований зв'язаний граф G є ойлеровим, тоді та тільки тоді, коли всі степені всіх його вершин є парними. Поділяється на два, так? Ну, нормально. Ну, можете написати тре і парне, так? Це одне писання. Ось. Значить, перед тим, як це доводити, зауважу, так? Це критерій. Тобто, якщо граф є ойлерів, то обов'язково всі степені вершин повинні бути парними. Якщо всі степені вершин графу парні, то він обов'язково ойлерів. Тобто, критеріальні умови, вони повністю розв'язують нашу задачу. Вони формулюють і необхідні, і достатні умови для того, щоб, ну, в нашому випадку граф мав ойлерів цикл. Відповідно, доводити треба насправді два твердження. В один бік та в інший. Тобто, нехай наш граф є ойлеровим, тобто в ньому існує ойлерів цикл. Якщо у вас існує цикл, що містить кожне ребро один раз, то ви на цьому циклі в кожну вершину заходите і виходите. Тому з кожної вершини виходить або 2 ребра, або 4 ребра, або 6 ребер. Бо обов'язково зайшли і вийшли. Ось. Ну і тому всі степені вершин є парними. Так, запишіть.
Тут важливо, що у нас ребра на цьому шляху не повторюються. Тому ви не можете одне і те саме ребро рахувати двічі, тричі, чотири рази. Тобто зайшли, вийшли, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. І так кожне ребро рахується. Ось. Ну і відповідно степені вершин. Ну, нуля бути не може, бо хаб зв'язний. Тобто там немає ізольованих вершин. А тоді це буде або два ребра, зайшли і вийшли один раз, або чотири ребра, зайшли і вийшли два рази, і так далі. Тепер навпаки. Тобто це в нас було в оцифі. Тепер нехай у вас всі степені вершин є парами. Значить, оскільки граф зв'язний, то в ньому нема ізольованих вершин. У вас не існує такої вершини В. Якої степінь дорівнює нулю? Тому яка буде мінімальна степінь кожної вершини? Двійка. Бо всі степені є парними, одиниця не може бути, тому двійка. Всіх вершин більше за 2, то згідно Леми, в нашому графі існує цикл. То беремо цей цикл і вилучаємо з цього графа. Що відбувається з степенями? У вершин, які входять в цей цикл, всі степені зменшуються на 2, тому що ви вилучили 2 ребра, яке входило і яке виходило. У вершин, які не входили в цей цикл, нічого не змінилося. Так? Тому степені всіх вершин залишились парними, але, можливо, з'явилися ізольовані вершини. Так? Тобто граф може після вилучення цього циклу розпастись на компоненти зв'язності. Але в кожній компоненті зв'язності степені всіх вершин будуть парними, тому вони будуть більше за 2. Тому також існують певні цикли. Вилучаємо ці цикли, воно щось там знов розпалось, знову залишаються ізольовані вершини та компоненти зв'язності із степенями більше за 2. Ну і так я можу продовжувати доти, доки в мене не закінчиться ребра. Тому що на кожному кроці обов'язково граф розпадається на ізольовані вершини та компоненти зв'язності, яких степені всіх вершин більше за 2. Ня? Дивіться. Ось я вам граф на 6 вершинах, так? В ньому існує певні цикли. Ну, беремо, скажімо, ось цей цикл. Так? Вилучаємо його з графа. Що залишається? У вас залишається оцей цикл окремо. А від графу залишається ось таке. Маємо ізольовану вершину, тому що з неї вилучено все ребра. А степені всіх інших вершин залишились парними. Ну то можна знайти ще якийсь цикл. Ну скажімо, ось такий. Вилучаємо його. Одні вершини зостануться. Одні вершини зостануться. Так. Врешті-решт залишиться лише самі ізольовані вершини. Ну, ось тут, власне, вже видно. Що у вас буде ось так. Тобто ми ось цей граф розклали на 3 цикли. Ну, можливо розкласти його іншим чином на інші цикли. Це не важливо. Важливо, що я можу представити наш граф у вигляді об'єднання циклів на одній тій самій множині вершин. З ребрами, які не перетинаються між собою. Тобто у вас не може одне ребро належати двом циклам одночасно в цьому розкладі. Ну, я поняв. Ну, я сподіваюся. Так. Я це твердження запишу так. Згідно Леми,
ваш граф буде розкладатись на сукупність циклів. І кожне ребро графу буде належати лише одному циклу. Лише одному з цих циклів, бо ми його будемо вилучати, коли формуємо цей цикл. І все. Так? Ну і нарешті, оскільки граф зв'язний, ця сукупність циклів не може розбитись на дві підсукупності, що не будуть перетинатись між собою. Тобто, взагалі, ви можете поєднати ці цикли певними вершинами. Ну, знов таки, якщо брати тут, то ось ця вершина буде спільна для цих двох циклів. Так? Ну і ця вершина буде спільна для цих двох циклів. Тому з ваші цикли утворюють єдиний величезний цикл по всіх ребрах вашого графа. Якщо я не зможу так їх поєднати, це означає, що у вас є вершини, між якими немає маршруту, тобто граф не є зв'язаний, а він є зв'язаний за умови. Ну все, ми довели. Питання друге. Як знайти ось в такому графі його ойлерів цикл? Є дуже простий зручний метод для людини. Для комп'ютерів є певний алгоритм. Алгоритм Флорі, здається, називається. Я намалюю, як воно для людей. Значить, по-перше, треба перемалювати його так, щоб ребра не перетиналися між собою. А це ж не завжди можна зробити. Скільки я пам'ятаю, для виводу їх все. Ну, так. Так, а чому? Ну, стоп, по іншу сторону робіть. Стоп. Щось я роблю не так. Я можу показати. Ти то можеш і сам намагаєшся зрозуміти. А, так, все добре. Ось. А тепер ми бачимо, що він розбиває площину на певні частини. І ці частини можна зафарбувати у шаховому порядку. Тобто я можу зробити ось так. Я можу зробити ось так. І я можу зробити ось так. Тобто я можу розфарбувати певні частини у жовте, а певні у блакитне, так, щоб дві частини одного кольору не мали спільного ребра. Ну і тоді цикл. Це просто обійти зафарбовану частину. Чого ви саме то зафарбували? Тому що можу. Ну, ще раз, тут немає якогось унікального способу, як це фарбувати. Береш одну частину, фарбуєш її у жовтий. Всіх її сусідів, що мають спільне ребро, фарбуєш у блакитний. Це буде оця зовнішня частина. І ось ця. Вони мають спільні ребра. Так? Потім всіх сусідів, що мають спільні ребра з блакитними частинами, фарбуєш у жовтий. Всі, які мають спільні ребри з жовтими, фарбуєш у блакитне. Так, поки в тебе всі частини не будуть зафарбовані. Ось, якщо граф є ойлеровим, то цю процедуру завжди можна виконати. Ну і відповідно, потім обводити цей контур, одержувати ойлерів цикл. Це окреме твердження. Можливо, ми його доведемо в п'ятницю, а можливо, ні. Да? Погано зробив. Наслідок. Ми не можемо бути з наслідком, так? Тобто, якщо граф ойлерів, ну, в нас є критерії, як це перевіряти. Як перевірити, чи є граф напівойлерів? Якось. Двох вершин повинні бути. Напів, давай. Ну, не парні, а у всіх парні.
Значить, зв'язний граф вже є напівойлеровим. Тоді ти тільки тоді, коли в ньому не більше двох вершин мають непарний степ. По-перше, що значить не більше двох? Це скільки? Або нуль, або дві. Граф не може мати одну вершину непарного степеня. Дивись, лемо про рукостискання. І перший наслідок з них. Якщо граф має нуль вершин непарного степеня, то що ви можете про нього сказати? Всі парні. Всі степені парні, він є ойлеровим. Берете ойлерів цикл, вилучаєте довільне ребро, одержите ойлерів функцію. Я не бачу вашої реакції. Це погана реакція. Це як у стрейджі, так? Ви знаходили мене дотепними. Воно на вас працювало? А. Значить, ще раз. Якщо у вас нуль вершин непарного степеня, то граф є ойлеровим. Берете в нього ойлерів цикл, вилучаєте з нього довільне ребро, одержуєте ойлерів функцію. А, ні, навіщо вилучати? Вилучати не можна. Просто це буде ойлерів ланцюг, що має однакові кінцеві вершини. Ми ж вилучаємо. Ми ж не казали, що в ланцюгу обов'язково перша та остання вершина повинні бути різними. Не казали? От воно. Ня? Якщо у вас дві таких вершини, ну, берете, домальовуєте ще одне ребро, яке їх з'єднує. Тоді що становиться? Ну, всі вершини цього графу будуть мати парні степені. Граф становиться ойлеровим. В ньому буде існувати ойлерів цикл. Тобто берете цей цикл і вилучаєте те ребро, яке ви домалювали. Бо його в графі нема. І те, що залишиться, буде ланцюгом, який охоплює всі ребра. Приклад, будь ласка. Ти хочеш? Ось для тебе такий приклад? Тобто маємо, що тут степінь 2, степінь 4, степінь 2, тут степінь 3, степінь 3. Так? Добре. Домалюємо ще одне ребро між вершинами оцією і цією. І маємо степені всіх вершин парними числами. Так? Якщо степені всіх вершин парні числа, то існує ойлерів цикл. Домалюємо цей ойлерів цикл. Побігало, повернулося, брав. Yeah. Так? Ну добре, якщо я в цьому циклі вилучу це ребро, ну то у вас залишиться ланцюг, який починається в цій вершині, завершується в цій вершині. І буде проходити через всі ребра вашого графу. Yeah.
Більш того, ми давали одночасно з тим, що якщо у вас є дві вершини непарного степеня і граф є напівойлеровим, то в ойлеровому ланцюгу перша вершина буде початком, а друга кінцем. Обов'язково. Ня? Тобто ще раз. Є дві таких вершини, єднальних ребро. Одержимо ойлерів граф. Значить, в ньому існує ойлерів цикл. Вилучаємо з цього циклу те ребро, яке ми домалювали, і одержимо ойлерів ланцюг. Це ми все казали про неорієнтовані графи, але зауважте, що вони не обов'язково повинні бути простими. Більш того, вони навіть можуть мати петлі, якщо я не помиляюся. Ось. Що буде з орієнтованими? Доведення, які ми тут використовували, вони ніде не користувалися тим фактом, що графи є простим. Так, ми в обозначенні вроді говорили, що це простий неорієнтований граф. Ну, тепер знаєте, що він може бути непростий. Може навіть мати петлі. У нас вихідний граф кенігсбергських мостів, він був непростим. Бо там були кратні ребра. Ну, а не були. Орієнтований граф G буде ойлеровим. Тоді та тільки тоді, коли він є сильно зв'язним і степінь, напівстепінь заходу для кожної вершини дорівнює напівстепені виходу для кожної вершини. Тобто ці умови здаються очевидними, так? Якщо у вас існує цикл, що проходить по всіх ребрах, то, звісно, він охоплює всі вершини. Тому від кожної вершини до кожної вершини ви можете дійти по цьому циклу. Так? Тому граф повинен бути сильно зв'язаний. Ну і, відповідно, скільки разів ви увійшли в кожну вершину, стільки разів ви повинні з неї вийти. Тому і на півстепені заходу і виходу повинні співпадати. Доведіть самостійно зворотній мір. Чи якщо ці дві умови виконуються, то граф такий вибор. Ну не зараз. Дома. А я вже. А зараз ми доведемо ще одну окрему теорему. Питання. А скільки в нас взагалі існує ойлерових графів? Найбільше. Ну, виявляється, що не дуже багато. Це є красиве.
позначимо множину всіх ойлерових графів на n вершинах ось таким чином. Я перенумерую вершини числами від 1 до n, і це графи будуть помічені. Тобто нам важливо, як саме маркується вершина, з якої ми вилітаємо. А, це вже красиве. Значить, через g від n позначимо множину всіх графів на n вершинах. Тоді затамуйте подих. Зараз вас жде шок. Що? Вау! Зараз я посмотрю і... Ні, матеда в дискретній математиці. Так от, виявляється, що співвідношення ойлерових графів до всіх графів, воно із збільшенням кількості вершин прямує до нуля. В математиці це запис читається як ойлерових графів майже не існує. Тому що доля їх серед усіх графів на n вершинах. Чим більше вершин, тим менше. І все менше, і менше, і менше, і менше, і менше. Чим більше вершин, тим буде нуль. Ну, якщо ви обчислите границю, де n прямує до нескінченності, ви одержите нуль. Так, теорема проще. Теорема про те, що загальна доля ойлерових графів є незначною. Так. Означені ліміти вам казати? Для довільного епсилон більше нуля існує такий n0, що залежить лише від епсилон, що починаючи з певного, для кожного n більшого за n0, тобто починаючи з певної кількості вершин, можна вважати, що кількість ойлерових графів менше за епсилон. Прямуєте епсилон до нуля, давайте. О, так, давайте. Значить, ну перше. Це де красиве. Ведемо множину всіх графів, степені вершин якого мають степені всіх вершин яких є пар. Ще раз. Тобто ми обираємо всі графи, і степені всіх вершин є пара. Так? Ну це, звісно, певна підмножина всіх графів GR. Стопника їх посчитати можна количество? Мабуть, можна. Не знаю. Мене це не цікаво. Мене цікавить, як співвідносяться множини є від n та d від n. А зачем? Питання тут задаю я. Ну, за теорему Ойлера, якщо у вас граф є зв'язаним в степені його вершин парні, то він є Ойлером. Так? А тут всі графи степені вершин, яких є парними, але вони не обов'язково зв'язні. Такої вимоги ми не висували. Тому маємо, що всі ойлерові графи є під множиною множини d від n. Насправді, строго під множиною, але мені зараз це не дуже важливо. Далі. Я стверджую, що кожен граф з множини d
можна побудувати з довільного графу на n-1 вершині. Ще раз, можна? Ну як ми будуємо? У нас є граф на n-1 вершині. Так? Беру вершину з номером n та домальовую ребра лише в ті вершини, які мають непарний степінь. Тоді ці вершини одержують парний степінь, бо там буде по плюс одному ребру. А нова вершина n також буде мати парний степінь, оскільки кількість вершин непарного степеню є парна. Довільний граф такий. Так? Граф G3. Це граф G плюс вершина з номером N плюс ребра від N до всіх вершин непарного степеню. Беру довільний граф, беру нову вершину, поєдную ребрами і одержую всі степені вершин парними. Ну і відповідно. Оцей граф же штрих, він належить множині ДР. Але може статись, що... Що може статись? Що вона буде стандартна. І деякі такі графи можуть співпадати. А може не співпадати? Ну, я обережно напишу. Стоп. Можна? Ми додаємо вершину? Так. Так тоді D от N плюс 1, що це? А, там різне G. Я обережно напишу. Що кількість таких графів не може бути більшою за кількість таких графів. Щоб зараз не вдаватись в дрібні нюанси. Ня? Далі. А як мені з цього графу одержати довільний граф з множини Желіда? Треба додати нову вершину та якісь ребра, які її сполучують з усіма іншими. Можливо, жодно. Скільки способів побудувати? Грав вже два штрихи. Це грав G плюс вершина N плюс якісь. Там можливих ребер є. N-1 ребро. Бо у вас є N-1 вершина і вершина N, які треба з ними поєднати. Так? Кожне ребро може входити, а може не входити. Дивись, скільки способів їх намалювати? Два в степені N-1. Це просто буде певний граф з Желіда. Так.
тут вже буде рівність, бо це єдиний можливий шлях побудови, який дає нам точну відповідь. Ням? А дивіться, а чому у нас там n, а там брали на n мінус 1? Де? Я взяв граф з n мінус 1. Тобто граф на вершинах від 1, одиниці до n мінус 1. Я домалював до нього всі можливі ребра. Ну, скільки способів домалювати до нього нову вершину всі можливі ребра, дорівнює 2 в степені n мінус 1. І таким чином я знаходжу всі графи на n вершинах. Інших графів там просто не може існувати. Тому для кожного графу звідси існує 2 в степені n мінус 1 відповідників графів звідси. Взагалі нічого не буде. Ну тому виконується ця рівність. Ну щоб не казати, що тут є відношення еквівалентності, фактор множини. Да? Ну, очевидно, що у вас, що загальна кількість графів, що кількість ойлерових графів, вони доданні. Тому можемо написати, що це більше потрібні нулю. Так? Але ойлерових графів не більше, ніж графів з D. Графів з D не більше, ніж графів з gn-1. А графів g від n рівно ось такій кількості. І що ми бачимо? Що ось це в нас скорочується. І залишається доля 1 друга в степені n мінус 1. Що відбувається з нею, коли n прямує до нескінченності? До нуля. Вона прямує до нуля. Тобто ось це наше початкове співвідношення. З одного боку обмежене нулем, а з іншого боку нескінченно малою послідовністю, яка прямує нас до нуля. І тому за леммою про двох поліцейських, здається, в нових реаліях, воно так повинно звучати, існує границя для цього співвідношення, і вона дорівнює нулю. Дивіться, яка ця. І дискретна математика, і комбінаторика, і математичний аналіз. От лінійної алгебри ще не вистачає для повного комплекту. Ням? Добре. Тоді перерва.